Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Колишня дружина російського диктатора Володимира Путіна Людмила стала мільярдеркою після розлучення. Тепер вона живе у Європі разом з коханцем Артуром Очеретним, який на 20 років молодший за неї. Саме завдяки Путіну Очеретний також став мільярдером. Про це стало відомо з розслідування, яке опублікували на сайті ув'язненого російського опозиціонера Олексія Навального. Людмила Путіна після розлучення з президентом РФ почала керувати громадською організацією «Центр розвитку російської мови», на рахунки якої надходять мільйони доларів від держкомпаній. Ця організація отримала вдар від держави історичну будівлю у центрі Москви на вулиці Воздвиженській, 9. Після цього організація змінила назву та почала називатись «Центр розвитку міжособистісних відносин». Мерія дарувала організації землю під будинком, і тоді Людмила Путіна почала здавати приміщення в оренду. На цьому вона заробляє мільйони доларів на рік. Путіна через частину Меридіана у кіпрському офшорі купила мікрофінансову контору «Кишенька», яка видає мікрокредити росіянам під застав автомобілів. Мабуть, видавати мікрокредити росіянам, які їх потребують, здалося екс-дружині Путіна настільки перспективною справою, що минулого року вона подвоїла свій відсоток у кишенці – із 7% акцій до 14,5%, викупивши додатковий пакет у засновника компанії за 64 мільйони. Йдеться у публікації. Відомо, що через півроку після розлучення Путіна купила нерухомість у Біариці, у Франції. Там Людмила з коханцем проводять більшу частину свого часу. Наприкінці 2012 року дочка Путіна Катерина та зять Кирило Шамалов купують особняк у Бариці за 4,5 мільйонів євро. Ну, чи їм його дарує минулий власник – Геннадій Тимченко, давній друг президента. У грудні 2013 року, тобто через півроку після оголошення розлучення, путіни купують тут другу віллу. Точніше, правильно сказати, Очеретні. Йдеться у повідомленні. Слід зазначити, що на Людмилу Путіну та її нового чоловіка не були накладені санкції Євросоюзу. Вони й далі продовжують жити у курортних містах ЄС. Лише Великобританія ввела санкції проти колишньої дружини диктатора ще у травні. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!